Всім привіт, друзі! Знову і знову кажу з великим задоволенням цю фразу. StarDrive в ефірі телеканалу MusicBox. Сьогодні нас чекає нова подорож, нова пригода, нова історія і новий герой. Точніше, героїня. Хто буде в моїй автівці, ви дізнаєтесь вже за мить. Ми знаємо цю артистку буквально з пелюшок. Вона зростала на сцені і у кадрі. І так дуже швидко та непомітно вона з маленької бджілки. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, злиста на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Перетворилися на сексуальну, відверту, емоційну та провокаційну. Аліну Гросу, яку ми і знаємо. І саме сьогодні вона у мене в гості. Зіркове таксі подано. Боже, як приємно. Дякую. Куди ж ми поїдемо? Так, це питання до вас. Хотілося б просто з вами приємно провести час і поспілкуватися. І просто приємно. Проїхатися по коханому місту. Подвійний тариф. Подвійний тариф? Боже. Не можу не звернути в першу чергу увагу на зміну зачіски. Що, з чим пов'язані ці зміни? Ну, кажуть, коли прибирають штамп у паспорті, то дівчина має треба змінити зачіску, звичайно. Звичайно. Декілька сантиметрів? Я навіть скажу, не декілька, тут сантиметрів 20 точно було. Але насправді ні, мені просто дуже подобаються зміни якісь взагалі у собі чи в чомусь. Мені подобається мінятися і пробувати якісь нові образи. І часто ви користуєтесь послугом таксі? Ну, не такого класного, як моя. У мене не вистачає грошей, якщо чесно, на такі класні, як ваша. Якщо це зйомки в кіно, то мене просто приїжджає машина і забирає від майданчика і до майданчика. Це умови райдеру, так? А це у всіх так акторів, це ж не тільки у мене. А чи були такі випадки, коли ви спізнювалися або на зйомки, або на концерт, на якийсь виступ? Ні. Пропоную перейти до ще невеликого тесту. Це тест під назвою «Було чи не було». Добре. У моїй таємній шухляці є дві такі спеціальні таблички. У цьому це конверт? Це конверт. Це не гроші? Поки ще ні. Зараз буде дуже швиденький бліц запитань. Ви підіймаєте табличку, чи було у вас це в житті, добре, чи ні. Готові? Будемо думати, що так. Ну, поїхали. Чи запізнювалися ви на літак? Ні. Ні, жодного разу? Жодного разу. А я дуже боюся літати, в мене не так багато перельотів було. Тому... Так, ми ще це обговоримо. Чи кидала справу на півдороги? Так, бувало. Чи тікала з побачення? Так. Чи ревнували ви коханого? Так. Чи давала ти навмисно привід для пліток та чуток? Скоріше так, ніж ні, тому що, наприклад, в мене виходила пісня «Хочу я баса». Хочу я баса. Я не зовсім розкуто себе почуваю у тому образі, але все ж таки я його вибрала для того, щоб трохи знищити образ цієї маленької бджілки. Жу-жу-жу, маленька бджілка. Чи цілувалися з дівчиною? Ні. В мене колись запитували, чи я могла би таке зробити заради мистецтва десь в кіно. І, блін, я настільки люблю чоловіків, що не можу собі таке навіть дозволити. Якось дівчина для мене – це дівчина, а чоловік – це чоловік. Їдемо далі. Останнє запитання. Чи надсилали тобі свої оголені фотки фанати? Так. Дякуючи Богу, чоловіки. Окрема колекція. Чи буваєш ти у караоке? Буваю. Чи виконуєш ти свої пісні у караоке? Коли друзі... Щоб звернути увагу, наприклад. Друзі просять виконати щось своє, звичайно, завжди.
і старе, і нове, але закінчиться це тим, що це вони співають для мене мої пісні, а мені якось соромно. Я не знаю, ну як це прийти в караоке співати свої пісні. Я, в принципі, на концертах і наспівуюся, мені вже досить. Це є така суміш караоке та гри «Вгадай мелодію». Зараз я пропоную тобі по вступу до пісні зрозуміти, вгадати, що це таке, що це за трек, а потім ще й спробувати заспівати. Окей. Ага. Блін, я не дивлюся, я не дивлюся. Не треба дивитися. Так, поїхали. Якщо ти хочеш, щоб я була з тобою. Ви впевнені? Я там знімалася. Мені там було 10 рочків, і я знімалася такою милою маленькою дівчинкою. Господи, тоді, що в мене з дикцією? Тоді співаємо разом та гучно. Поїхали! Чтобы я была с тобой. Если ты хочешь, чтобы я была с тобой. А може куплети? Щоб я була з тобою. Може куплети? Та ну ні. Ну чого? Щоб я була з тобою. Так, все, поїхали далі. Чи знімо вам ця пісня? Може замедленною щось? Так, вже ми побачили темп півовару. Як називається трек? Кислород. Кислород. Дайте я текст хоч подивлюся. Ти мой кислород. Я твой кислород. Ти мой кислород. Я твой кислород. А і все. Вступ закінчився, завершився. Час відгадати, що це за трек. А, це, здається, Арті Касті, може? Може. Може? А може ні. Да ні. А може ні, а може це просто Асті. А може Асті. Просто любов. А, да, це Лобода. А може це любов. Так, а може чорту любов. А це може дівчинка танцуй? Девочка, танцуй, все пройдет не скоро. Разгоняй тоску, крепким вам не стоит. Девочка, кружи, танцы с этой болью. Выжидая чувства крепким алкоголем. Девочка, танцуй. Дякую. Наступная песня. Да что ж таке, я не можу не підглядати. Ну. Ну, це по одній ноті тій, зрозуміло, що це Поліна Гагаріна. Це просто як... Спрячу губовалою помаду. Як називається пісня? Як називається пісня? Глаза на чорні очки. Я пойду куда-то не надо. Лишь бы твои шаги. Прошлое не повторится. Только не сбивай меня с пути. Это мой жизненный принцип. Не пытайся снова вернуть назад того, кого однажды отпустил. Как называется шагай, песня? Шагай. Не грусти. Шагай, не грусти. Не, шагай, наверное. Шагай, напомню. Это мой жизненный принцип. Это мой фирменный стиль. Не пытайся снова вернуть назад того, кого однажды отпустил. Шагай, не грусти. Шагай. Ну у вас така, у тебе така попса прям вся. Блін, ну що ж таке? А, пробачте, Джо Кокера не зрозуміло. Ні, я дуже з повагою відношуся, це дуже все прикольно, круто, гарні пісні. Дякую, Боже. Чому постійно, Вова, почому? Так, що це за пісня? Бистро, відгадуємо. Я не можу, я не знаю, хто це співає. Боже, що це за дівчина? Це Аліна Гросу. Насправді зараз просто Гросу. Це Гросу. Це просто Гросу. Гросу. Це просто Гросу, це просто Вова. Ну давайте заспіваємо Гросу. Ну давайте спробуємо. Не знаю, мені менше, менше слов. Ти знаєш, я готова, Вова, якщо ти готов. Мені не знайти такого.
чтобы снова не хватать слов. Я не хочу другого Боба, Боба, ты мой Боб. В мене ще є декілька запитань. Угу. Ми наближуємося до важливої частини. Дуже важливої. Правда. А коротше, співати ми більше не будемо, я зрозумів. Так, так, поки що не будемо. А до речі, вийшов такий досить красивий романтичний фіт Дякую з великим колегою. Дякую. Романом Полянським. Дуже дякую. Така цікава несподіванка, колаборація. Боже, скільки... А що там взагалі відбувається? Що взагалі чи це тільки творчість, чи ще щось залишається за межами? Ми вже дуже давно знайомі і дуже давно дружили. Так. Тому ми навіть майже сім'ями дружили. Дружили. А зараз майже сім'ями дружили. Майже сім'ями дружили, тобто там дружили. На концерт, наприклад, приходив, ну, звичайно, я приходив з чоловіком, приходив Рома з друзями, і вони разом всі сиділи так, з чоловіком, прекрасно. Що зараз? Потім чоловік помахав мені лапкою. Мені було боляче, я страждала, але дуже кайфово, коли в тебе є друзі, які тебе завжди підтримують. От. І один і Рома друзів... мене підтримував, дуже реально робив все для того, щоб я... Так міцно підтримував. Так міцно підтримував, що ми навіть фіт записали. Вистріл прямо в серці, походу я люблю тебе. Приватно все, що нам говорять. Твой запах в полотенце впитался, словно сладкий яд. Закати – это твой аромат. Так, я... Но чи є романтичні стосунки між вами? Особливо в картинах або в кліпах, вони, звичайно, є. Ну, це ж очевидно, ж зрозуміло все. Ну, як, навіщо це сказати прямо, якщо і так все видно? Зараз час перейти до найбільш складних запитань. Угу. Знову таки, треба відкрити шухлядку, дістати оттуда звідти конверт. Та... Там буде 2-4, ні? Ну, щось... Щось подібне? Більш складне, угу. Я сподіваюся. А ти маєш можливість не відповісти, відмовитися, відповідати на одне запитання. Але за це треба буде виконати невеличке завдання. Ну таке. Аліна Дросова починає. Поїхали. Ти на сцені з дуже ранніх років. Чи було дитинство у Аліни Гросової? Чи було дитинство? Боже мій. Ви знаєте, ну де якесь пояснення тому, яке має бути дитинство? Ну, професія мені була, знаєте, дуже рано. Так вийшло. Не тому, що батьки не хотіли, щоб я була співачкою чи акторкою, це для них було, якби це не близьке. Коротше, воно в мене було це дитинство. Таке специфічне собі. Особливе. Але я не жалкую. У мене були і гульки різні, і в садок, який якийсь час ходила. І, в принципі, за мною займалися, я гралася собі. У мене є брати, з якими ми росли разом. І подарунки, і іграшки були. Все було. Наступне запитання. Так. Твоє казкове весілля у 2019-му обговорювала вся країна. Чи не шкодуєш ти, що у цієї казки не казковий фінал? Як можна жалкувати за це? Видно, так мало бути. Я дуже рада, що ми були разом, тому що дуже багато чого було і хорошого. Тебе часто можна побачити у кіно, коли настав момент обирати професію. Ти вступила на театральний факультет акторської майстерності. Чому? Я хотіла, окрім вокальної професії, співочої, мати ще й акторську. По-перше, вони йдуть нога в ногу. Це допомагає, вокальна професія допомагає у акторстві, тому що приходиться деколи у сценах співати, у театрі також. А вокальні я хочу проживати кожну пісню від самої душі, тому що якраз артист – це та людина не просто, яка співає і має там дуже сильні вокальні здібності, а яка її може чіпляти до глибини душі. Ти знаєш, як це працювати із продюсером сьогодні, з ким ти співпрацюєш? Якби довелося обрати з усіх можливих топових продюсерів України, кого б ти обрала? З ким зараз працює Аліна Гросова? Я працюю зі своєю вже командою. І... Хто продюсер? Є така людина? Навіщо? Продюсер.
Ви знаєте, навіщо? Зараз весь ринок продюсерів. В смислі, навіщо? Ні. Якби я тільки починала, це було б дуже прикольно з кимось поспівпрацювати. А коли ти вже себе, в принципі, відчуваєш, ти розумієш, що саме ти співаєш, ти розумієш, яка музика тобі близька, що ти хочеш нести. І з продюсерів, які є в Україні, да дуже багато крутих, насправді. Топ-3. Топ-3. Я вважаю, Потап, в нього дуже міцна команда. Згодом. Михаїл Ясінський. Так, і Нікітін. І є ще одне запитання. Давайте поглянемо. О, сьогодні нас є більше. Чи в стосунках зараз Аліна Гросу? Ну таке, ну пряме запитання. Тобто ми там про Романа не зовсім з'ясували, знаєте, якась недосказаність відчувається. Чи в стосунках? Ви знаєте, я зараз трохи ще соромлюся відповідати на це запитання. А, коротше, так, мені не відповідаєте. Не можу я відповісти, тому що якби потім, трохи пізніше, дайте коли? Хоч переболить. Аліна, час виконати невеличке завдання. По-перше, я хочу, щоб ми перенеслися до таких тих часів, коли ви виконували чарівну пісню. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, злиста на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Я хочу, щоб зараз ви зателефонували своїй, ну як то кажуть в українському шоу-бізнесі, хрещеній мамі Ірині Миколаївні Білик. Просто зараз. І що сказати? І запитали в неї, а чи знає, скільки... В неї чоловік є, я не можу. А мені сьогодні позвонила. Ні. Ну, я думала познайомити. Ні, я не можу, ти ж. А скільки років цій пісні? Коли вона з'явилася? Вона знає? 21, здається. А в якому році вона з'явилася? 99-й, здається. Давайте зателефонуємо і все ж таки дізнаємось. Угу. О, Ірочка Білик. На гучний зв'язок, будь ласка. Я вже поставила. Ну, що ж... Алло. Ірочка, здравствуйте. Это Алина. Да, Алиночка, привет. Здравствуйте, Ирочка. Ирина Николаевна, здравствуйте. Это вас Антон Поличук беспокоит. Программа Star Drive на телеканале Music Box. Ничего себе. Угу. Что вы там делаете? А ми з Аліною сидимо, значить, в автівці, їдемо в таксі і спілкуємося на цікаві теми. І у нас дуже хвилююче питання. Коли була написана пісня «Бджілка» і записана? «Бджілка», ну тобі було 4 роки, а вона була написана десь за 3 роки до того, як ми з тобою познайомились. Бож... Це багато. Правильна відповідь – багато. Ірина Миколаївна, а чи готові ви просто зараз на такому телефонному конференц-зв'язку заспівати з Аліною, зробити настоящий фіт, дуетну пісню, дуетне виконання просто зараз на гучному зв'язку? Готові? Боже, дякую велике, дякую. Ну що, давайте, я оголошую. Почекай, да. Не оголошуйте, а який кусочок, і який було б вам зручно? Ну, спочатку, жу-жу-жу. Угу. Добре, добре, кайф. Так, поїхали, друзі, це ексклюзив, це надзвичайна мить. Ми готові послухати дуетну пісню Ірина Білик, Аліна Гросу, «Бджілка». Поїхали. Один, два, три. Жу-жу-жу, маленька бджілка. Бджілка жу-жу-жу з листа на гілку. Жу-жу-жу, я з пчілкою дружу. Парарам. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила. Жу-жу-жу, я з пчілкою дружу. Ірина Миколаївна, це все було не перевершено. Дякую вам. Бажаємо вам гарного настрою та гарного дня. Боже, дякую. Ви саме найкраще. Дякую просто життю за вас. За те, що ви в нас є. Я тебе люблю. Да. І я вас люблю. Гарно передачі вам. Дякую велике, дякую. Дякую, нам все добре. Друзі, завдання виконане. Я хочу сказати вам велике дякую за те, що обрали нашу службу. Я сподіваюся на дуже велику оцінку за цю подорож. Я дуже дякую, що ви були сьогодні з нами.